Правоохоронці виявили у місті лева чергового наркозбувача. Чоловіка спіймали на гарячому, коли він робив закладки поблизу парка Погулянка. Під час обшуку поліцейські знайшли у зловмисника кілька згортків з речовиною, схожою на канабіс. Також вилучили й ті пакетики з дурманом, які чоловік встиг заховати. Усе це скерували на експертизу. Тепер закладчику загрожує до 10 років позбавлення волі.